Учасників АТО і військових, які загинули, вшанували цими вихідними у Заліщиках. В урочистостях взяв участь голова обласної державної адміністрації Степан Барна. Він нагородив бійців почесними медалями та нагрудними знаками. Детальніше в сюжеті. Урочистості відбулися після недільного богослужіння у церкві Покрови Пресвятої Богородиці. Почесні відзнаки учасників АТО отримали Роман Слободян та Василь Мокрицький. Ордени за мужність третього ступеня отримали рідні загиблих бійців Олега Гулька та Ореста Квача. Нагороди нарешті знайшли своїх героїв. Сумно тільки, що декого посмертно. Багатьох тих хлопців, котрі віддали сьогодні життя за нашу державу, за Україну, я знав особисто. І для мене найбільш тяжка подія – це коли я вручаю батькам, батькові або матері, або дружині своїх товаришів ці ордени. Але я усвідомлюю одне, що наше завдання – це розуміння того, що ці життя не пішли надаремно. Що кожен з нас має змінити самого себе і змінити ставлення один до одного. Матері загиблих діляться наболілим. Алла Квач знайшла себе у допомозі таким же матерям, як і вона. Ця мужня жінка за підтримки влади, волонтерів і психологів організовує родинні зустрічі для сімей, які втратили на війні своїх рідних. Коли я дзвонила, обзвонювала, запрошувала мамів, кажу, дружин, і одна мама мені говорить, ви знаєте, мене вже тягне на ці зустрічі. Тому що, каже, тут мене розуміють, ми однакові, розумієте? Ніхто не може зрозуміти маму, яка втратила свого сина, так як інша мама, яка має те саме горе. Люди дуже, як то кажуть, поранені психологічно, і, кажу, вони потребують підтримки психологів, щоб якось виходити з цього горя. Він був командиром стрілецького відділення батальйону «Айдар». Він пройшов весь Майдан, був її активним учасником. І в кінці травня минулого року він пішов добровольцем батальйон «Айдар». Він був патріотом, дуже начитаним, любив свою Україну, за що і поклав своє життя. Я дуже горжуся своїм сином. Дякую нашій міській владі, районній раді. Вони завжди підтримують, всі питання рішають. Пані Євгенія каже, збір документів про її сина дався нелегко. Із бюрократичними проблемами стикаються і ті, хто повернувся із війни. Так, нагороджений нині боєць 44-ї окремої артилерійської бригади Василь Мокрицький отримав інвалідність. Зараз демобілізований, не може знайти роботу. Проходив службу в АТО Дебальцеве, потім під Горлоку, село Зайцеве, Курдюмовка, Держинськ. Скільки часу? 6,5 місяця. Потім отримав контузію, ранення, знаходився в госпіталі на ліченні і далі ми признали непридатним до військової служби. Зараз отримав третю групу інвалідності, поки гражданську, тому що якби документи в мене всі є, що я перебував і дійсно отримав поранення в зоні АТО. А наша комісія пише, що під час проходження військової служби. Нагорода мені дуже сильно, я, як сказати правильно, радий, що вшанували хоча б батьків, людей, яких зараз немає з нами. Вибачте, ті емоції. До нагородження представлений і боєць Іван Вівчар. Він отримав важке поранення під Старогнатівкою і зараз на лікуванні в Німеччині. Медаль за оборону рідної держави йому вручать після повернення. Він помаленьку душею в місті Берлін. Але я хочу подякувати всім українським лікарям у Волновасі місті, які йому допомогли, які йому надали допомогу дуже, дуже хорошу, які його прооперували, і всім його побратимам, які його під час цих бойових завдань знайшли раненого вночі, які йому допомогли, і лікарям у Волновасі місті, які його прооперували, які йому дали вчасну допомогу дуже професійну, лікарям у Дніпропетровській лікарні імені Мечникова, які його лікували, і лікарям у Берліні, які його зараз лікують. Хочу подякувати всім волонтерам, нашій залішівській владі, Борис Шепітка, який мене підтримував, також дзвонив, допомагав і матеріально, і так підтримував, і всім людям, які допомогли мені.